досягає неземних вершин, а без них ми щастя не пізнаєм. Кожен пісню відшукать спішить. Кожен день, кожен час пісня та, що для нас руки теплі простягне свої. Білим тавом злетить, у бездону летить, якщо молодь підхопить її. Буде все нове селкове коло, вас іще запросимо не раз, щоб цвіло і сяяло навколо від пісень, що створено для вас. Кожен день, кожен час пісня та, що для нас руки теплі простягне свої. Білим тавом злетить, у бездону летить, якщо молодь підхопить її. Сьогодні вас, працівники дошкільних навчальних закладів, прийшли привітати вихованці та педагоги дитячого садочка номер 25 міста Хмельницького, керівник закладу Сидорчук Валентина Васильівна. Шановні друзі, всі присутні, батьки сьогоднішні, майбутні, всі вихователі і вчителі, найкраще свято на землі! Міністерство для садочків програми складають, методисти їх ночами старанно вивчають. А як стану я міністром, відміню всі плани. Вихователі все пишуть, коли ж грати з нами. А освіта управління дуже гарне має. Старі старостори працюють, усе вміють, знають. Як виросту, буду учитись, в академію піду. Хочу бути дуже схожа на виховательку свою. Завідуючих наших зі святом вітаєм. Всім терпіння, творчих злетів, від душі бажаю. Губернатору ми вдячні, про дошкільників він дбає, і у селах, і в районах нам садочки відкриває. Хочу стати мером міста, математику я вчу. На заняттях я стараюсь, тільки цішки під листу. Ми профком щиро вітаємо, дуже прося дітки, вихователям, будь ласка, виділіть путівки. Трускавець то дуже близько, скажем справедливо, на Канари десь, чи навіть на самій Мальдіві.
кажу я їм славно. І росту я дуже швидко, і все роблю справно. Чим я не мудра, чим не чарівна, буду такою, як Галина Петрівна. Буду усіх я перевіряти, плани і списки, і звіти приймати. Депутатом хочу стати. Вони такі важні, на трибуні виступають, носять папки справжні. А завідуючи наш, всі такі красиві, буду садом керувати, бо я теж родлива. А я голос гарний маю і люблю співати. Ми з керівником садочку мрію друзів стати. Логопедом краще бути, це як мовний лікар. Звуки вірно вимовляти помагаю дітям. Від душі ми вітаємо наших всіх вчителів і здоров'я бажаємо від дітей пустунів. Ми любимо вас, як нікого на світі, і повторимо не для красивих фраз. Ми любимо вас! Кожен з нас пам'ятає свого першого вчителя, його доброту, щедрість душі. Це він вперше повів нас у захоплюючий світ знань, навчив любити і шанувати свою батьківщину. Для вас, шановні вчителі початкової школи, у виконанні зразкового художнього колективу України театру пісні «Злагода» Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва під керівництвом Олени Казімірової звучить пісня «Вчать у школі». Букви в зошиті писать і в альбомі малювать. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Додавати і ділить, менших себе боронить. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Додавати і ділить, менших себе боронить. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Від п'яти відняти два, по складах читать слова. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Вміти книжку берегти, бути чемними завжди. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Вміти книжку берегти, бути чемними завжди. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Нелегкий маршрут пройти. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Міцно з маличку дружить, все життя у дружбі жить. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Міцно з маличку дружить, все життя у дружбі жить. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Вчать у школі, вчать у школі, вчать.
Ми вітаємо всіх педагогів, директорів, заступників директорів, вчителів-предметників. І в дарунок вам, шановні, танець «Джайв» у виконанні зразкового художнього колективу України, ансамблю бального танцю «Шарм» Нетішинського будинку дитячої творчості. Керівник Лариса Грищук. Для працівників позашкільної освіти звучить пісня «Хай радіють усі» на слова Тетяни Квітки, музика Ростислава Галагана, у виконанні Гончар Діани, вихованки Кам'янець-Подільського центру дитячої творчості, керівник Ольга Ділайчук. Синє небо, ясне сонце і земля на всіх одна. Промінчик у віконце в кожну хату загляда. Підростаємо щасливі, в мирі злагоді добрі. Живемо на Україні, гарні доньки і сини. Хай радіть усі, і дорослі, і малі. Буде мир на квітучій планеті. Сонце ясно горить, і струмочок принить. Хаються лагідно діти. Одна доля, одна мрія, Україна в нас одна. І
і горить вогонь у серці, покоління підроста. Зорі ясні нас вітають, неба чистого блакить. Свою рідну батьківщину щиро будемо любить. Хай радіють усі, і дорослі, і малі. Буде мир на квітучій планеті. Сонце ясно горить, і струмочок принить, і всміхаються лагідно діти. Радіють усі, і дорослі, і малі. Буде мир на квітучій планеті. Сонце ясно горить, і струмочок принить, і всміхаються лагідно діти. Сонце ясно горить, і струмочок принить, і всміхаються лагідно діти. Зі святом вас, дорогі вчителі! Для наставників учителів танець «Барви Молдови» у виконанні зразкового художнього колективу України танцювального ансамблю «Апельсин» Кам'янець-Подільського центру дитячої творчості та НВК номер 13. Керівник Алла Пащенко. Сьогоднішнє свято – це свято усіх, хто
хто зустрічає дитину в школі. Працівники бібліотеки, їдальні, роздягальні, наші вітання вам, людям, які створюють комфортні умови для навчання наших дітей. Прийміть, шановні, у подарунок пісню на слова та музику Марії Мазур «Сад молодий» у виконанні Гуменного Сергія, вихованця Кам'янець-Подільського навчально-виховного комплексу, керівник Людмила Літомирська. Там, де ясне сонце гріє, там, де соловейко мріє, виростає і мужній сад молодий. Вітер паїнці гойдає, теплий дощик поливає твоїх діток, Україна, сад молодий. Від Донбасу до Карпат зеленіє юлиса, заплітає землю барвінки рясні, набуває рідний край. Садовий подобрай, і несуть лелеки у небо пісні. Україно рідна, нене, найдорожча ти для мене, тут мій дім, моя родина, місто моє. Україна моя доле, зелений ліс родюче поле, в світанковому серпанку сонце встає. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, літає землю барвінки рясні, набуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Те садочок срібно зачарує всіх дарами в радісний день. І полине слава гідна, і земля розквітне рідна, заспіває вся планета наших пісень. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітає землю барвінки рясні, накупає рідний край, веселковий водограй, суть лелеки у небо пісні. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітає землю барвінки рясні, накупає рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Дякую, зі святом вас! Загально визнано, що державна служба покликана забезпечувати реалізацію завдань і функцій держави, а також гарантувати захист прав і свобод громадян України. Це відбувається через прийняття та реалізацію державними службовцями відповідних управлінських рішень. Наші щирі вітання і слова вдячності усім тим, хто формує освітню політику в області, забезпечує належні умови для життєдіяльності і розвитку кожного навчального закладу, тим, хто, відмовившись від щастя вчительського, гідно несе управлінські обов'язки. Зі святом працівників освіти! Вас, шановні управлінці, вітає Народний художній колектив України, ансамбль танцю «Подолянчик» композицією «На святі», художній керівник та балетмейстер, відмінник освіти України Іван Гуреєв.